10 українських боксерів в оновленому грудневому рейтингу Міжнародної боксерської ради. Троє з них входять в топ-15 своїх категорій. Залишився на другому місці Олександр Гвоздик, четвертим продовжує перебувати Віктор Постол. На одне місце опустився Дмитро Кучур, який нині 14-й. До топ-40 у рейтингу у легкій вазі входять Іван Редкач, шосткинець посідає 37-му сходинку рейтингу. Інший наш земляк Тарас Шелестюк нині 7-й в рейтингу боксерів напівсередньої ваги за версією Всесвітньої боксерської організації. Юні дзюдоїсти змагались у Запоріжжі. Там відбулись змагання на призи президента Федерації дзюдо області. Понад 300 спортсменів 2004-2005 років народження змагались на татамі. Суму на турніри представили 5 спортсменів, троє з яких стали призерами. Бронзові нагороди здобули Марія Рицька, вагова категорія 57 кілограмів, Кирило Лучининов, вага 42 кілограми, та Анатолій Стеблянка, вага понад 73 кілограми.